Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського футболіста в FIFA 15 на ПК. Сьогодні у нас поєдинок бронзовий, можна сказати бронзовий, тому що Удінезе посідало третю позицію. Фіорентина так піднялась, але Удінезе матч в запасі якраз з нами. До цього туру в попередньому поєдинку Удінезе посідало третю позицію. Тому якщо Удінезе виграє, то знову повертається в Лігу Чемпіонську зону. Ну а це наш прямий конкурент за бронзові нагороди і за ту ж саму Лігу Чемпіонів. Побачимо, як ми зіграємо. У нас начебто так повністю відновились сили. І все в порядку у нас з формою. Як бачите, ми кращим бомбардиром команди є. Це можна подивитись в статистиці команди. Ось тут. У нас 13 м'ячів в чемпіонаті і одна гольова передача. Звичайно, всі інші наші партнери мають набагато нижчі показники. Але роззабувався, якщо брати до уваги бомбардирський залік серії А, то роззабувався Крістіан Бентекі. У нього вже 19 м'ячів. Він везе нам тепер гандикап в 6 голів. І тому дуже важко буде за ті тури, які залишилися, це 6 поєдинків для нашої команди, Крістіана наздогнати. Ну хоча б щось би виконати, чогось би досягти цьому сезоні, було б дуже доречно, але, на жаль, складності гри нашої команди, особливо з такими суперниками, як Емполі, не може нас радувати. Ну що, начебто всі готові, немає дощу, це також дуже добре. Але, як показала гра нашого клубу в попередньому поєдинку, за сухої погоди, це не рятує. Не рятує, якщо команда не грає. Ювентус Удінезе. На нашому стадіоні четверта позиція поки що. У цієї команди у нас 4, на 4 очки менше. Якщо виграємо якимось неймовірним чином, то дуже близько наблизимось до свого сьогоднішнього суперника. Зараз подивимося на склади команд, хто грає у Удінезе. Кого нам слід остерігатись, ну і великою мірою залежить від гри нашої команди, наскільки вдалими діями в атаці і наш футболіст відзначиться. У нас є деякі точкові заміни. Марілунго ось вийшов в захист. І склад Удінезе на ваших екранах. Бачу, Запата грає в складі, Видра, Фернандес. 4-3-3 тактика в Удінезе. І Сімон Скуфе сьогодні постарається зробити все для того, щоб завадити нашому гравцю відзначитися забитим голом. Ось якраз українець крупним планом і Давід Дехеа продовжує бути в стартовому складі. Густаво Аполоніо сьогодні арбітр поєдинку. І першими в гру будемо вводити м'яч саме ми. Ну що, спробуємо виправитися за невдалі ігри команди в матчах попередніх. Хоча з Наполі нам просто не пощастило реалізувати ті шанси, які у нас були. Мабуть, офсайд був, хоча арбітр не зафіксував його. Спроба була подати на Деліва. Сьогодні він у нас на вістрі грає. І Квадосимо знову віддає нам передачу. Спробуємо вийти до центру штрафного майданчика і пробити. Удар! По центру вийшов, на жаль, не в кут, по центру і на місці Скуфе. Перша гольова нагода.
І не реалізували, на жаль. На жаль, не реалізували. Що, спробуємо ще раз вийти під катом. Виходимо, уходимо від підкату. Ну і, звичайно, три гравці на траєкторії. В одного то ми точно влучимо. Власне, так і сталося. Не видра. Підкат від партнера, Запата підхоплює все-таки м'яч. І треба все-таки поберегти сили, тому що в другій половині вже, якщо буде дуже втомленим наш футболіст, важко буде суперників обігрувати. Видра. Лівим флангом комбінують футболісти Удінезе. Знову Видра. Поки що найактивніший разом з Запатою у складі Удінезе. Переміщується атака на правий фланг. І Квадуа Самоа тут відбирає м'яч. Поки що чекаємо на той момент, коли наші футболісти такі, наші партнери відберуть м'яч. М'яч влучає в стійку. Дуже небезпечно. Делєв віддає нам передачу. І тут уже чіпляється суперник. Подивіться, штовхається, чіпляється. З правого флангу. Віддаємо пас на Берарді. Берарді. Ох, яка передача. Ну, Берарді нас протягом сезону всього не радує своєю грою. Міг би і краще зіграти. Ми б тоді вийшли на ударну позицію. Нас ніхто не накривав. Але пас п'ятою був неточний. У виконанні Домініко. Марілунго. Що це за передача? Добре, що Каталді залишає в ногах м'яч у нашої команди. Не вийшло обіграти другого суперника. І Авомо перехоплює передачу. Головою не виграємо. Не встигли вибігти на позицію. І тому не вдалося нам перехопити цю передачу з аута. Петрович влучає в нас. І так, вдалося нам таки відвоювати футбольний снаряд. І ми йдемо в атаку. Йдемо на Берарді, на правий фланг. Берарді на Асамо. І подача потрібна. Ні. Знову неточність в пасах у наших партнерів. І Загубили ми можливість для створення гольової атаки. Дуже небезпечно може бути. Встигає в підкаті такі гравець Удінезе. За боковою лінією. Перехоплюємо цей м'яч. І треба виходити на вільний простір. Уже сил немає. Ні, на жаль, забирають. Забирають у нас м'яч. Якось уже сил немає. Вибігались ми за перший тайм. І не добігли ми. Не були вже таким свіжим. Не був такий свіжим наш гравець, коли треба було обіграти суперника в штрафному майданчику. Перший тайм 0-0 закінчується з таким рахунком. Отемполі вже програє, як бачимо, в своєму поєдинку. Ну, достатньо було того, що вони у нас виграли. І, в принципі, завдання на сезон вони виконали. Або на хоча б на друге коло. Друга половина розпочалася. Бачимо, що 87-91 точність передач. Удінезе 7% краще. Авомо. Зіграємо в пас з Делєвом. Ну, а Делєв грає як футболіст дуже низького класу. Берарді. Майже вдалося відібрати м'яч. Але не втримав в межах поля. В атаці Удінезе поки що лівим флангом атакують Фернандес.
Феррарі. Ніко Лопес. І в підкаті Марілунго. Але за бокову лінію м'яч викотується. Наступний поєдинок у нас також буде з командою середини таблиці. Так от, з Наполі грали з лідерської групи, потім з командою з зони виліту, тепер знову з претендентами на Лігу Чемпіонську зону, а потім знову з командою, ну, тепер вже з середини таблиці. Тому очікуємо на черговий урок футболу, але нам цей урок демонструє спочатку Удінеза, забиваючи гол з другого поверху, 59-та хвилина. Ну і Давід Дехе не зміг врятувати в цьому моменті. Високо вистрибнув суперник. Ну що ж, будемо намагатися рахунок зрівняти. Побачимо, що з цього вийде. Втрачаємо м'яч, на жаль. На жаль, наша команда розклеїлась під кінець сезону. Дуже невдалі результати. Знову небезпека і 2-0. Прекрасно. Прекрасно, 2-0. Подивіться, що твориться в захисних лавах нашої команди. Одного залишають суперника, ну і звичайно, що гравці Удінеза такими моментами дуже добре користуються. Ну що ж, у нас тепер завдання стоїть з нашому футболісту забити якнайбільше м'ячів до завершення сезону, тому що з командою все зрозуміло. Тут головне самому спробувати поборотись за бомбардирський залік. І так вже Крістіан Бентеке везе нам серйозний гандикап. Що тут скажеш? 6 м'ячів і 6 турів. Багатувато, багатувато. Забираємо м'яч. Ось так потрібно в захисті грати. При тому, що гра в захисті... Уміння грати в захисті нашого футболіста дуже низьке, а ось це на папері. Ну а в матчі, як бачите, ми вже не перший раз відбираємо у суперника. Не вдається приборкати футбольний снаряд. Ну а нам знову демонструють, як Удінеза забивало другий м'яч. Кінгслі Коман виходить замість Квадво Самоа. Це так, заміна на погіршення лінії атаки. Принаймні весь сезон Кінгслі, ну, грає дуже погано. І буде кутовий удар. Хоча б кутовий заробили, якщо буде футболіст, який зможе нам подати на голову, було б дуже добре. Зараз побачимо. Ну, ви бачите цю подачу. Підкаті в штрафному майданчику. Супер. Удар в дальній кут. Якось не вийшов дальній. В скуфе пробуваємо. І 2-0. 2-0 це вже поразка. За такої гри зрівняти рахунок – це щось неймовірне. При тому, що наш футболіст також вже давненько не забивав. Втомлений. Втомлений гравець, хоча є ще сили, чому не вдається пробувати. Чому не вдається виходити на ударні позиції? Дивіться, виносять нашого партнера. Ну, ще є можливість, якщо зараз
вдало вийти на ударну позицію, але ні, Запата нас корпусом відтирає і 0-2, ми знову без голів. Якась змазана кінцівка виходить у нас, хоча сезон ми тягнули дуже непогано. Все-таки, навіть майже врятували провальний поєдинок плей-офф Ліги Європи з Арсеналом, але, на жаль, це вже було давно, а от кінцівку чомусь провалюємо. В стартовому складі, звичайно, будемо грати проти Кальярі. І третя позиція нам уже не світить. Не світить у нас шосте місце, хоча б за 5 матчів забити кілька м'ячів. І ви подивіться на цього Бентеки. Він в кожному поєдинку забиває. 20 м'ячів вже у нього. Так, Крістіан цілеспрямовано йде до титулу кращого бомбардира серії А цього сезону. І поки що ми з цим нічого зробити не можемо. На жаль. Другий матч сьогоднішньої серії. На виїзді проти Кальярі і очікуємо на суперфутбол у виконанні наших суперників. Адже команда середини турнірної таблиці. Зараз нам продемонструють, я думаю. Так, 12-та позиція, 43 очки. На 8 балів. Відстає Кальярі від нас, але після цього поєдинку може бути вже і 5. Може вже бути і так. Зараз подивимося на склади команд. Наше завдання тепер звужується до забитих м'ячів. Чи зможемо ми за 5 матчів все-таки забити необхідну кількість? Завдання надскладне, але що нам ще залишається робити? Склад Кальярі на ваших екранах. Атакувальний футбол нам сьогодні запропонують, як бачимо, з тактики. Ну і у нас Дехея сів на лаву. Цікаво чому? Тому що голи пропускає? Якщо це так, тоді неадекватство тренера продовжується. Тому що Дехея якраз той гравець лінії захисту захисних порядків, який рятує. А якщо, звичайно, його розстрілювати, то який голкіпер зможе парирувати такі удари? Мабуть, жоден. Ну що, поїхали. Сьогодні в парі з нами Розетті, а не Делів. З такими форвардами, звичайно, лише наш футболіст є головною ударною силою. Каталді віддає нам передачу. Ух, непогано. Ну дивіться, підкати, навіть наш футболіст, наш партнер робить в нашого гравця підкат. Ось так у нас забирають м'яч. Не бояться наші суперники робити підкати нашому футболісту навіть в штрафному майданчику. 13 голів в 32 матчів. Давайте подивимося цей момент. Це той самий, який ми з лівого флангу обіграли суперника, а ось далі не показали. На жаль, як там в підкати йшли і свої, і чужі. Так, зіграємо в пас, і ось помилка. Помилка вже тепер від українця, але м'яч залишається у нас. Вриваємося в штрафний майданчик. Гарна техніка, і треба пробувати її. Знову потрапляє м'яч в захисника. Дуже гарно вони тут блокують наші удари, суперники. Так, і є можливість знову вийти в атаку. Хоча, дивіться, Делів грає, але він грає не на позиції сьогодні нападаючого. Так, я відразу не звернув увагу. Непогано. Можемо вийти на ударну позицію. Подивіться, як просто таки вгадує суперник. І що це за поштовх? Забирають у нас м'яч досить легко.
Штовхають, і чомусь у нас же нормальний корпус у нашого футболіста. Чому нас так легко штовхають? І забирають м'яч. І це робить не який-небудь Серхіо Рамос, а гравець Калєрі. Жовта картка для Берарді. Ні, це Ляйсн. Трохи схожі вони. На одне обличчя. Подібні футболісти. Берарді ось був поряд. Так, носом збив суперника, і за це жовта картка, звичайно. Розігрують футболісти Калєрі. Що відбувається? Чому не біжить наш гравець? І зараз буде 1-0. Ні. Алтобеллі не влучає. Дивно. В ближній кут. З такої позиції. От. Цей гравець заслуговує грати в нашій команді. Нам такі потрібні. В Ювентусі таких дуже б добре преміювали за такі удари, за такі дії. Де ліво? І знову неточна передача. Зрозуміло, що з розвороту, але все-таки. Попросив я у Берарді віддати передачу, а він, виявляється, вже це сам хотів зробити, і тому команду запам'ятало. Просто, на жаль, добре, що от губить все-таки м'яч наш суперник. Ну і ви бачите, серія помилок. У нас забирають м'яч, потім ми відбираємо м'ячі, і все по колу. Все це в центрі поля відбувається, або поблизу. Розетті віддає нам передачу. Ох, яка сильна передача. Спробуємо на швидкості пройти. Важкий наш футболіст. І підкат. Прекрасно. І Делів вирішує сам пробувати. Робиться не точно. 0-0. Змазана кінцівка, я вже про це казав. Ніяк не може хоча б достойно завершити сезон наша команда. Делів. Каталді. І дає нам передачу. Ми граємо з Квадво Самоа, який чомусь нам пас не віддав туди, куди треба було б віддати. Обігруємо суперника, і треба входити в штрафний майданчик і пробивати в дальній кут. Все класно зробив українець, але не влучив у ворота. От завершальна стадія, на жаль, не вдалася. Класно обіграв кілька суперників, але ось з ударом не пощастило. І буде вільний удар, на жаль. А це все, чим ми запам'ятались в першій половині цього поєдинку. Але буде ще, звичайно, друга. Друга, можливо, в другому таймі вдасться нам реалізувати все-таки свій хоча б один момент. Екдаль, Алтобеллі, передача на Донса. Перевід на правий фланг. Саяс. І що там? Ні, положення не було, але ось тепер суток арбітра про завершення першої половини, тож трохи відпочинемо. Друга половина. Відразу заміна у Калєрі. Капелло замість Алтобеллі. І Донса. Трохи були, не перехопили м'яч. Донса знову з м'ячем. Пресинг від українця. Але в атаці, продовжує бути Калєрі, Асторі. І забирає м'яч. І чому ж передачу нам відразу не віддати?
Не встигає. Це Берарді, мабуть, був. Не встигає наш партнер. Суела правим флангом атакує. Оу! Це ж штрафний удар мав би бути, але виявляється, порушував правила Квадва само. Ось так от. Хоча відкинула Квадва, але чомусь він порушував правила. Суела. Знову тепер вже Рекік відбирає м'яч, але вибиває за бокову лінію. Саяс. Намагається тепер через центр іти. Леалі. Молодець. По центру сейвону. Цей постріл дуже складний. Небезпека біля наших воріт. Каталді. Коман. О, хоч точно передачу віддав. І треба відкриватись комусь з наших партнерів. І корпусом. Подивіться, як корпусом зіграв Муру. Але нікого в нападі немає. Кому було віддавати передачу, тільки розраховувати на свій прохід. Непоганий пас. І ось такий стрибок. За м'ячем, але дуже далеко було до футбольного снаряду, щоб хоча б проштовхнути. Непогана була задумка, але ось виконання було не настільки точне на нашого гравця. Ось так відборює. Як справжній опорник грає українець. Берарді. Передача непогана. Непогана передача. Виходимо на ударну позицію. Але третій гравець суперника з тих, що висіли на нас. Двоє висіло, третій підбіг і заблокував наш постріл. Шкода. Була гарна нагода для удару. Намагаємося пресингувати суперника. Але гравці Калірі дуже добре тримають м'яч. Капу. І треба, щоб нам допомагали партнери. Так. Віддаємо передачу на Деліва. Ну, а Делів грає в своєму стилі. Віддав просто м'яч супернику. Ось, дивіться. Виправляється. Капу. Коман. І треба віддавати нам передачу. В дальній кут. Карбоні. На місці. Непоганий був удар. Але все ж таки не вдалося нам відзначитись. Донца. Знову на правий фланг тягне гравців Калері. Суела. Небезпечно. Донца. Розстрілюють. Стійка. Капу. Дивіться, що робить суперник. Коман. Немає сил уже бігти у українця. І, звичайно, другий. Від першого пішли, другий підкат все-таки досяг цілі. Як завжди, крутиться наш партнер. Ні, таку кількість суперників дуже важко обіграти. І, на жаль, 0-0. Безгольова серія продовжується. Якось щось пішло не так в цих поєдинках. В останніх 5-8. Таку оцінку нам ставлять. По ударам 4-3 у Кальярі, 4-1 у Ювентуса. Оце якраз наш удар, який парирував голкіпер Кальярі. Йдемо далі. У нас поєдинок з Дженуа, це наступний поєдинок, який буде в наступній серії. Ну, а ми продовжуємо посідати шосту позицію, і нас вже Мілан наздоганяє, фактично. І вже в наступному турі може нас і обійти. Ну, а лідирує поки що Рома. Давайте подивимося, чи забив Бентеке. 21-й м'яч, ні, не забив, але і цього достатньо. 7 м'ячів
відставання за 4 тури до завершення чемпіонату. Тим не менше, якщо бажаєте продовження цього проєкту, старання нашого футболіста поки що, на жаль, не винагороджуються голами. Але українець дуже старається і, звичайно, тягнучи команду протягом всього сезону, під кінець сезону вже втомився. Тим не менше, підтримайте його великим пальцем угору. Також підписуйтесь на канал. Не забувайте долучатися до спільноти каналу Данія 3D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. На все добре.